Олексюка. Ми знаходимося в місті Тернополі. Ми вже існуємо близько 11 років. Працює на даний момент постійного штату 28-30 чоловік. Чим ми займаємося? Ми лікуємо зубчики. Ми надаємо людям позитивні емоції, ми дозволяємо їм посміхатися частіше і надаємо весь спектр послуг. Близько півтора року тому, коли я придбав нове приміщення, ми почали ремонти, я не дуже бачив ймовірності взагалі потім в перспективі, яким чином я зможу і зробити і ремонти, і забезпечити цей новий вже клініку новим обладнанням. Ну, вже під початок самого вже будівництва цього закладу я дізнався про програму підтримки малого та середнього бізнесу, яку фінансує уряд Німеччини та Євросоюзу. В зв'язку з чим я зміг взяти кредит під таких два стоматологічних крісла і під апарат для стерилізації так званого Б-класу найвищого, тобто гатунку. В зв'язку з чим ми могли вже розпочати цього року роботу цього вже нового стоматологічного центру. Обладнання було придбане українського виробництва, завод-виробник знаходиться безпосередньо в місті Тернополі. Апарат для стерилізації італійського виробництва, інструментарій, якому вже стерилізується на найвищому рівні контролю, тобто там вже не може нічого пройти мімо, ніяка інфекція. Тобто я вибирав обладнання по типу і якості, і ціни, і можливості взагалі сервісного обслуговування. Кредит отримали завдячуючи фонду розвитку підприємництва, частину процентів яких змогли компенсувати за рахунок державної програми «Доступні кредити 5-7-9». Загальна сума обладнання, яку ми взяли кредит, це було близько 1 мільйон гривень. Взяли ми його на 2 роки, стартова процентна ставка була 7%, пізніше ми змогли перейти на 5%. Дуже просто пояснити вигоду цього кредиту в тому, що будь-який інший варіант кредиту в Україні не є меншим, ніж 24% річних. Порівняти їх навіть з 9%, 10%, не говорячи про 5%, навіть нема про що говорити. В перспективі, звичайно, би хотів би скористатися ще би схожим би якимось би таким би кредитом, би тому що в планах на майбутнє відкриття дитячої анестезіології, дитячого наркозу і роботи з дітьми, оскільки в Тернополі є проблема з тим, що таких процедур не проводиться. Більшість таких дітей змушені їздити в інші області. Тому дуже-дуже добре, що така програма існувала, існує і надіюся, що вона ще ні одному підприємцю допоможе розвиватися і надалі надавати нові робочі місця.